Слава Ісусу Христу, шановні українці, наші телеглядачі. Сьогодні ми дуже раді з вами зустрітися через проповідь і роздуми над Словом Господнім. І ми сьогодні будемо мати можливість пороздумувати про віру, адже сьогодні так дуже багато різних запитань. Що таке віра? Як правильно вірити? І чи взагалі можна залишати або міняти свою віру? І саме про це Слово Господнє говорить, що без віри Богу догодити неможливо. І сьогодні будемо роздумувати над важливою темою «Життя по вірі». Саме до таких роздумів ми сьогодні закликаємо усіх вас, щоб саме життя по вірі, воно наблизило вас ближче до Господа. Залишайтеся з нами. Дорогі брати і сестри, я хочу привітати вас радісним вітанням. Христос воскрес! Я дуже радий чути завжди, знаєте, таку відповідь, адже дуже рідко ми вітаємо такими словами, хіба що на Великодні дні, або, як ми кажемо, на Воскресіння Господа нашого Ісуса Христа. І якби Христос не воскрес, то Слово Боже каже, що наша віра даремна, наша проповідь даремна, і взагалі немає сенсу збиратися і спільно поклонятися нашому Господу, але Христос воістину воскрес. І сьогодні дійсно гарна тема, яка була започаткована на початку нашого служіння, про те, що ми повинні жити вірою, а вірити – це означає щось залишитись і до чогось рухатись. Сьогодні ми з вами вже чули заклик, що ми, як християни, повинні залишити дещо, те, можливо, що приємне є для нашого тіла, для нашого життя, але йти вперед до нашого Господа. Я думаю, що кожен із нас ми любимо Господа і любимо Його Слово. І тому, якщо ви маєте Євангеліє, будь ласка, візьміть, і ми з вами зачитаємо текст, котрий записаний в Слові Господньому, це буде другий лист апостола Павла до Коринтян. Другий лист апостола Павла до Коринтян, 4 розділ, зачитаємо 13 вірш. Другий лист апостола Павла до Коринтян, 4 розділ, 13 вірш. «Та мавши того ж духа віри, за написаним, вірував я, через те й говорив, і ми віруємо, тому й говоримо». Зверну ще увагу на останній текст оцього вірша. «І ми віруємо, тому той говоримо». Друзі, як важливо сьогодні в нашому житті мати віру? Сьогодні люди, які втомилися жити без віри, вони приходять до храмів, до того чи іншого храму, вони кажуть, втомився. Важко знайти справедливість, важко знайти правду, важко знайти віру. Дуже часто, коли ми спілкуємося з людьми, люди задають питання наступне. Скажіть, будь ласка, а чому так багато віри? І іноді люди, можливо, задаючи те чи інше питання, вони мають на увазі те, про що вони думають. Іноді люди навіть заявляють інше і дають такі, можливо, відповіді або таку заяву, а я віри своєї ніколи не буду міняти. І знаєте, дуже часто, спілкуючись з такими людьми, я кажу у відповідь, правильно, не потрібно міняти віри, потрібно, щоб віра змінила наше життя. Тому що Біблія каже, один Господь і одна віра. І як важливо, друзі, мати ту живу віру, яка наближає нас до Господа. Як важливо дійсно нам те, в що ми віримо, і говорити, і сповідувати, і приміняти його в нашому житті. Я дуже вдячний сьогодні бути в вашому місті, дуже вдячний бути в вашій церкві, тому що саме з цього міста і ваша церква, вона має відношення до започаткування євангельського руху ось тут, на теренах колишньої нашої, можливо, такої ще не повністю незалежної України. Але ця історія євангельського руху, вона розпочиналася ось тут. І були ті люди, які повірили, тому що Біблія говорить, що віра від слухання, а слухання, воно від Слова Божого. І кожна церква, вона має основи віри, або, можливо, навіть свої віровизнання. І дуже часто ми звертаємо увагу, що тільки писання і тільки віра, вони визначають суть нашого ходження перед нашим Господом. Я сьогодні хотів би разом з вами пороздумувати, друзі, а що таке значить жити по вірі? А що таке ходити по вірі? А що таке значить приміняти віру практично в своєму житті? І ми сьогодні будемо дивитися в Слово Господнє, і ми сьогодні будемо аналізувати і приміняти це для свого практичного життя. Отож, перше, друзі, якщо ми хочемо жити по вірі, якщо ми хочемо, щоб наша віра, вона не просто була такою, знаєте, номінальною, або не просто, можливо, такою поверхностною, але наша віра, вона була дієвою, практичною, і щоб вона нас наближала до Господа, тому що написано, що без віри Богу догодити неможливо. Перше, на що я хотів би звернути увагу, наша віра, вона повинна бути сповідана. Сповідана. Ми не повинні соромитися визнавати свою віру нашими устами. І читаю текст, який записаний в Посланні апостола Павла до римлян. Записані ось такі слова, 10 розділ, 9 вірш. «Бо коли ти устами своїми визнаватимеш Ісуса за Господа і будеш вірувати в своєму серці, що Бог воскресив Його з мертвих, то спасешся». І слухайте уважно. «Бо серцем віруємо для праведності, а устами сповідуємо
на спасіння. Дуже часто люди, вони говорять наступне: «Я маю Бога в серці». Важливо вірити Бога в серці, а інше це таке: Бог дивиться не на обличчя, а Бог дивиться на серце. Так. Але Слово Боже каже, що устами своїми ми визнаємо і серцем віруємо до праведності, але устами сповідуємо на спасіння. Ви знаєте, я не можу, можливо, не промовчати і не розказати одну історію, яка свого часу трапилася в моєму особистому житті. Це було на початку встановлення нашої незалежної України. Якщо я помиляюся, був десь кінець Радянського Союзу. Я навчався в вищому учбовому закладі. І знаєте, ми як студенти, ми всілякі оцінки получаємо. І одного разу ми своїм товаришем отримали декілька таких, знаєте, недобрих оцінок по важкому предмету. І мій однокласник, мій одногрупник, він вирішив, знаєте, він такий був студент кмітливий, підходить до викладача і каже: можливо, у вас є якась дача, може, вам треба щось допомогти, скажіть, і ми допоможемо. Викладач назначив нам час, дату, ми прийшли до нього на дачу, гарно попрацювали, знаєте, посадили, підбілили, можливо, зробили те, що потрібно по господарству. І він, як звичайно, вдячний українець, закликав нас в дачний будиночок, поклав на стіл хлібину, там була деяка їжа, і поставив те, що вживають українці при хлібі. Але я знав, що я віруючий, я знав, що я цього ніколи не робив. І тут, знаєте, в мене була перевірка, екзамен, сповідати свою віру. І він каже: будь ласка, пригощайтесь. Я кажу: я не вживаю. Він питає: чому? І в моє життя прийшов сумнів. І я знав, що якщо я скажу те, що я вірую в Бога, то я цієї оцінки ніколи не виправлю в своєму предметі. Я кажу: знаєте, в мене алергія. Він каже: тоді не потрібно. Я йшов додому, друзі, тверезий. Але мені було соромно перед Богом. Я не здав екзамен віри. І сьогодні, коли я спілкуюся з молодими людьми, я згадую цей момент свого молодого життя. І сьогодні я закликаю усіх нас, щоб ми не соромилися визнавати своїми устами те, що ми віруємо в того, який спас нас. Сьогодні дуже часто, спілкуючись з молоддю, я задаю питання: коли ви збираєтеся в компанії, коли, можливо, вам пропонують різні гріховні насолоди, алкоголь, цигарки, наркотик, яку відповідь ви даєте? Можливо, ви кажете: я гарно вихований, я займаюся спортом, я цього ніколи не можу робити, тому що це не культурно. Але, шановні християни, якщо ми віруємо в Ісуса Христа, ми повинні чітко сказати: я вірую в Господа, і я знаю, що те чи інше, воно є гріхом. Ми серцем віруємо і устами сповідуємо на спасіння. Коли, друзі, ми читаємо Слово Господнє, то сьогодні ми вже навіть чули, коли Ісус Христос, коли Його вели на розп'яття, і коли Його привели в дім первосвященика, і прийшов один із Його учнів, Петро, і прийшла звичайна жінка, служанка, і вона Його пізнала, каже: Петре, вона не назвала Його по імені, але каже: чоловіче, я тебе пізнала, ти був з ним? А він каже: о ні, ти помилилась. Як часто, друзі, ми займаємо подібну ситуацію, як часто ми даємо таку ж саму відповідь, відрикаючись від Христа. Наш хор заспівав гарні слова: ніколи не відречуся від Христа. Але хочу сказати, друзі, що іноді ці слова, вони можуть бути просто гарними словами, але чи вони є реальністю в нашому житті? В час атеїзму і войовничого комунізму одна жіночка сказала: ви думаєте, легко бути віруючою? Я 20 років працювала на заводі, і ніхто не знав, що я віруюча. Сьогодні я звертаюся до усіх тих, які є в цьому залі. Сьогодні я звертаюся до наших телеглядачів, які будуть дивитися цю передачу. Наша віра, вона повинна бути сповіданою, і вона повинна бути визнаною в нашому житті. Пам'ятаєте, свого часу один із учнів Ісуса Христа, Хома, коли йому сказали про те, що Ісус воскрес, а він каже: поки не вкладу свої пальці, не повірю. Господь йому дав таку можливість. І коли він побачив воскресшого Ісуса Христа, він впав ницьма перед ним і каже: Господь мій і Бог мій. Можливо, друзі, іноді ми подібні до такого Хоми. Можливо, іноді ми навіть чекаємо якихось певних ситуацій, щоб нам повірити те, що Христос воістину є Син Божий і наш особистий Спаситель. Але перше, про що я хотів би, щоб ми могли визнавати в своєму житті, коли ми хочемо ходити по вірі, ми повинні визнавати або сповідувати нашу віру. В одного політика дали запитання: скажіть, будь ласка, наскільки ви вірите Богу, і як ви відноситеся до християнства? І він дав таку відповідь: а я православний атеїст.
Можливо, це правда, це є відповідь правильна, тому що, можливо, по своїй конфесійності він ось такий, але по своєму переконанні він атеїст. Це парадокс. І люди сьогодні живуть по подібному такому, знаєте, мотивації. Вони сьогодні живуть по такій самій схемі. Сьогодні люди вітають один одного. Сьогодні люди співають християнський символ віри, що ми віруємо в воскресіння мертвих і життя будучого віку. Але коли запитуєш людини, чи ти маєш вічне життя, і людина каже, а хто його знає? Отож, сьогодні, друзі, перше, якщо ми хочемо ходити по вірі, ми повинні сповідувати нашу віру нашими устами. Друге, про що я хотів би звернути увагу, віра повинна бути діюча або дієва віра в нашому житті. Ви знаєте, будь-який засіб або будь-який пристрій, який сьогодні ми користуємося в побутовому чи, можливо, в якомусь духовному житті або інші речі, вони мають певне призначення і певну дію. Ви знаєте, для чого існує віра? Для спасіння. Біблія говорить такі слова, сказав Ісус Христос, віруючи в мене, має вічне життя, а не віруючи в мене, немає вічного життя. Оце я написав для вас, щоб ви знали, що віруючи в ім'я Божого Сина, ви маєте вічне життя. Читаємо Слово Господнє, яке записане перший соборний лист апостола Івана, 5 розділ, ось наступні слова в 4 вірші. Бо кожен, хто родився від Бога, перемагає світ, а оце перемога, що світ перемогла, віра ваша. Наша віра, друзі, допомагає нам перемагати. Ви знаєте, сьогодні ми живемо в період, можливо, передвиборної такої кампанії і агітації, і сьогодні люди, вони хочуть мати довіру, наші політики хочуть мати довіру в суспільстві. Але я хочу звернути увагу на більш важливу довіру. Ви знаєте, в Слові Божому написано, що без віри Богу догодити неможливо. І наша віра, вона не просто повинна бути в нашому серці. Наша віра, вона не просто повинна бути на наших устах. Але наша віра, вона повинна бути і в наших ділах, і в нашому ходженні. Одного разу до одного із великих учнів, до Павла, прийшов сторож, який сторожував в'язнів у темниці, і каже, будь ласка, скажіть, що мені робити? І каже великий апостол, вірою в Господа і Ісуса Христа, спасешся ти і весь дім твій. Пам'ятаєте, свого часу підійшов до Ісуса Христа ще один чоловік, в нього була хвора дитина, і питає великий вчитель, наш Господь, чи ти віруєш? Він каже, Господи, вірую. Але поможи моєму невір'ю. Як багато сьогодні в нас живуть за таким принципом. Можливо, за принципом того, що я православний, але я в Бога не вірю. Можливо, за тим принципом, що я вірю, але в мене є певний, можливо, недостаток віри. І сьогодні я хотів би, щоб ми могли визнати себе ось такими людьми, як оцей Ісус, цей чоловік перед Ісусом Христом. Господи, вірю, але поможи моєму невір'ю. Сьогодні ми розуміємо, що ми ходимо вірою. Сьогодні ми розуміємо, що віра наша, вона допомагає нам перемагати світ. І сьогодні я хотів би, щоб наша віра, вона була діючою, і вона допомагала нам іти за нашим Господом. Сьогодні на початку нашого служіння ми чули, що для того, щоб нам вірити в Господа, щось потрібно залишити. Як багато людей, вони не хочуть залишити авторитет, владу, посаду, гроші, багатство. Як сьогодні, можливо, багато людей, вони не хочуть йти за Ісусом Христом лише по тій причині, що, можливо, сьогодні це не престижно. З однієї сторони престижно заявляти про те, що ми християнський народ, але з іншої сторони люди не хочуть визнавати Ісуса Христа і жити оцею дієвою вірою. І наступне, друзі, що я хотів би побажати для усіх нас, щоб ми могли жити по вірі. Третє, наша віра, вона повинна бути випробувана. Випробувана. Були часи, коли в колишньому нашому Радянському Союзі віра кожного християнина, вона випробовувалася. В моїй родині мій дідусь і мій дядько, вони пройшли через тюрму, вони пройшли через переслідування. Вони були арештовані і осуджені лише за те, що вони вірили в Ісуса Христа як свого особистого Спасителя. Їхня віра, вона була випробувана. Читаємо Слово Господнє. Послання апостола Петра, перший розділ, ось такі слова. Тіштеся з того, засмучені трошки. Якщо треба всілякими випробуваннями, щоб досвідчення вашої віри було дорогоцінніше за золото, яке гине, хоч і огнем випробовується на похвалу і честь і славу при з'явленні Ісуса Христа. Великий апостол Петро, який свого часу, ідучи на мученицьку смерть, він сказав такі слова, «Я не хочу померти так, як мій вчитель», і ми знаємо, що його розіп'яли вони з головою. І він сказав такі слова, «Тіштеся».
Тіштеся, коли ваша віра буде випробовуватись. Тіштеся, коли ваше життя пройдуть випробування. Тіштеся, тому що знаючи, що віра, яка випробувана у всіляких випробуваннях, вона буде цінніша за всяке золото. Сьогодні люди хочуть мати великі набутки в своєму житті. Сьогодні люди набувають великі, можливо, якісь нерухомості, великі, можливо, навіть якісь фінансові знаки, або, можливо, навіть цінні метали, але апостол Петро закликає, щоб наша віра, вона була цінніша за золото. Але як це може бути? Через випробування. І я хотів би, щоб сьогодні ми могли згадати великих божих мужів. Пам'ятаєте біблійних героїв Сидрах, Месах і Авденаго? Коли великий чоловік, цар Вавилону, побудував великий істукан, велике, я б сказав, мабуть, таке зображення своє. І він сказав, що кожен із вас повинні поклонитися. Але ці люди, які вірили в Господа, які поклали в своєму серці не осквернятися оцими нечистотами язичівських богів, вони сказали: «Царю, знай, ми твоєму Богові і твоєму істуканові ніколи не поклонимось». І ми знаємо результат їхньої віри. Ми знаємо, що вони були вкинуті в велику цю піч, але Господь зберіг їх там. Пам'ятаєте випробування ще одного великого чоловіка, Даниїла, коли стояло питання або поклонятися Богу, або не поклонятися Богу. І він сказав, що він вибере поклоніння. Його кинули до великої ями. Там були хижі звірі. На наступний день приходить цар і кличе, і каже: «Даниїле, Даниїле, скажи, чи той Бог, якого ти віриш, чи він спас тебе?» Він каже: «О, царю, вовіки живи. Я живий, і мій Бог зі мною». Брати мої сестри, той Бог, якому ми віримо, той Бог, якому ми поклоняємося, той Бог, якого ми визнаємо, чи він спасає нас в нашому житті? Як сьогодні багато людей, вони приходячи до храму, але вони не мають віри. Як багато сьогодні людей, називаючи себе християнином, але вони не мають оцієї дієвої, сповіданої і випробуваної віри в важких труднощах і важких моментах нашого життя. Але Слово Боже закликає усіх нас. Коли ми читаємо історію про великого Божого чоловіка, про Авраама, то написано, що він був випробуваний, і в випробуваннях, коли Господь закликав його, написано, що він приніс свого сина і був готовий віддати в жертву лише тому, що він довіряв Господу. Але ми читаємо ще про великих Божих чоловіків і великих Божих героїв наступне. І що ще скажу? Бо не стане часу мені, щоб оповідати про Гедеона, Варака, Самсона, Євтая, Давида і Самоїла та про пророків, що вірою царства побивали, правду чинили, одержували обітниці, пащі левам загороджували, силу огнену гасили, втікали від вістря меча, зміцнялися від слабості, хоробрі були на війні, обертали в розтіч полки чужоземців. І далі описується про віру великих Божих людей. Закінчуючи наші роздуми, я сьогодні звертаюся до кожного із нас, шановні брати і сестри. Наша віра, наскільки вона практична, наскільки вона дієва і наскільки вона сповідана в нашому житті. Коли приходять випробування в наше життя, скажіть, будь ласка, чи не нарікаєте ви, як, можливо, інші люди в нашому суспільстві? Я хотів би, щоб наша віра, вона була подібна до великого і праведного Божого чоловіка Іова, який сказав, що я знаю, що відкупитель мій повіки живий. Це була віра. Це була віра випробувана, це була віра сповідана, і це була віра дієва в житті цього чоловіка. І на закінчення я хотів би прочитати слово Господнє, яке закликає апостол Павло. Звертаючись до людей, які проживали в Коринфі, він сказав такі слова: «Випробовуйте самих себе, чи у вірі ви». Отож, сьогодні ми випробовуємо, можливо, до якої політичної партії ми належимо. Сьогодні ми випробовуємо, можливо, якісь інші свої інтереси, свої цінності. Сьогодні ми випробовуємо, можливо, якісь інші свої можливості. Але сьогодні для кожного із нас завдання – випробовуйте самі себе, чи у вірі ви. Я сьогодні звертаюся до тих людей, які сидять в цьому залі. Я сьогодні звертаюся до людей, які сидять біля екранів телевізора і які слухають певні слова. Важливо не просто знати, що Бог є, але важливо вірити, сповідувати, визнавати і діяти. І навіть коли прийдуть випробування у ваше життя, я хотів би, щоб ви могли сказати, так як свого часу сказав великий апостол Петро: «Господи, до кого нам іти? В тобі є глаголи вічного життя». Друзі мої, брати і сестри, я не знаю, що чекає наш край в майбутньому. Я не знаю, що чекає нашу землю в майбутньому, але я знаю одне, що наш Господь, Він завжди і повіки один і той самий. І Він допоможе нам в нашому ходженні і в нашій вірі.
І, можливо, вам залишиться, прийдеться щось залишити. Можливо, дійсно, нам прийдеться пожертвувати оцим комфортом і якимись певними надбаннями в своєму житті. Але я закликаю усіх вас, живіть по вірі. Отож, нехай ваша віра буде сповідана, нехай ваша віра буде діюча, і нехай ваша віра, навіть коли вона буде випробувана, щоб вона залишилася міцною, подібно як віра Авраама, віра апостолів і віра великих мужів, які залишили яскравий слід для кожного із нас. І ми зараз, як народ Божий, як Церква Ісуса Христа, як ті, які дійсно щиро любимо нашого Господа, я закликаю усіх нас до молитви, щоб ми могли з вірою прославити нашого Господа і подякувати Йому за Його милість в нашому житті. Амінь. Помолимось. Закончилось богослужение. Я надеюсь, каждый из присутствующих мог получить нечто ценное для себя. Все мы находимся на пути к вечности. В определенный момент она откроет свою дверь перед нами, и мы войдем в нее. Чтобы войти, достаточно несколько минут. А чтобы подготовиться к вечности, требуется много времени, требуется вся наша жизнь. Самые искренние пожелания вам, дорогие телезрители, находить время для себя, для своей бессмертной души, для размышления о драгоценных истинах Господа нашего Иисуса Христа. Божьих благословений вам на пути подготовки к вечности.